Моторошну схованку організували з метою безконтактної передачі та збуту наркотиків. Одного зі спритників затримали. Це 25-річний житель Оболоні. У нього співробітники поліції вилучили 170 грамів метадону. Спочатку чоловік запевняв, що знайшов наркотики, гуляючи районом. Утім, таки зізнався, що взяв речовину в одній з так званих закладок. Зараз правоохоронці шукають його спільників. Що це за пакет? Ну, не знаю. Де ви його взяли? Знайшли. Коли знайшли? Сьогодні. Сьогодні? Де? На Галасіївському районі. Ну, де щось чув, що, що розказують. Що, що розказують, ну, що? Наркотики, що там шукають. Ну, є наркотики. Шукають наркотики, так? Да? Да. Тобто ти виїхав в Галасіївський район з метою знайти наркотики? За цінами чорного ринку вилучення коштує близько 700 тисяч гривень. Наразі слідчими порушено кримінальне провадження за статтею 307, за що передбачено покарання у вигляді до 12 років позбавлення волі з конфіскацією майна.